тих привітань, які вже пролунали від пана Сергія до всієї громади. Справді, сьогодні велике свято і, звичайно, хотілося б його зустрічати трішки в кращому настрої, ніж це відбувається сьогодні. Я в жодному випадку не хочу применшити заслуг Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яке за нашими даними також я зараз озвучу. Те, що в нас є, отримує, в принципі, перемогу електорально на цих виборах. Але є і ті інші речі, про які вже сьогодні трішки говорилося і ще не говорилося, на які хотілося б наголосити увагу журналістів. Ну, перше, це наші знамениті екзит-пули, якими вчора також намагалися просто вести оману, але, як на мене, трішки перестаралися. В нас складалося таке враження, що партія влади, і ми бачили, як це відбувалося в тому числі і під час відео-телетрансляції, намагалася через такий прийом вивчення громадської думки зависити собі трішки той прохідний бар'єр, який в неї був на Галичині, для того, як на мене, і на Галичині організовувався такий спеціально спрямований на Західну Україну об'єктив екзит-пулу. Ну, але коли ми стикнулися з тими результатами, які почали нам приносити на бюлетенях, на протоколах, даруйте, з виборчих дільниць, то ми переконалися, що тут трішки партія влади і не передбачила своєї такої в лапках блискучої перемоги.